Вчора відбулося чергове засідання окружної виборчої комісії виборчого округу номер 146, тобто Кременчуцького. В порядку денному розглянули кілька питань. Про зміни у складі комісії зареєстрували офіційними спостерігачами 5 членів громадської організації «Національні дружини». І головне – утворили дільничні виборчі комісії. Про утворення дільничних виборчих комісій з вибору президента України на чергових виборах президента України 31 березня 2019 року – виборчому округу номер 146. Розглянувши подання довірених осіб кандидатів на пост президента України, зареєстрованих Центральною виборчою комісією щодо кандидатур до складу дільничних виборчих комісій, виборів президента України, на чергових виборах президента України 31 березня 2019 року, дані до них документи, окружна виборча комісія з виборів президента України, територіальний виборчий округ номер 146 постановила утворити дільничні виборчі комісії. Загалом у місті 84 дільниці, 53 великі, інші середні, 3 спеціальні – у медичних закладах та у закладах виконання покарань. Загальна кількість членів дільничних виборчих комісій – 1449 чоловік. Рекордна у порівнянні з минулими виборами кількість. Більшість дільниць працюватимуть за тими ж адресами, що й минулих виборів. Втім, деякі зміни таки відбулися. Перші поліклініки замість сієн, а потім дві дільниці в 5-й школі буде, в 15-й школі буде дільниця, потім в 17-й, там у нас 17 була, тепер 31-й також дві дільниці. Тому що деякі там зміни відбувалися. Згідно з законом України, члени дільничних виборчих комісій сьогодні-завтра мають провести збори та прийняти присягу, щоб працювати на виборах президента України. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.